продукція Івано-Франківського державного об'єднання спиртової та лікеро-горілчаної промисловості добре знана не тільки в Україні, а й за її межами. Адже протягом ось уже 120 років підприємство випускає чимало достойних напоїв. І все це на натуральній основі високої якості на рівні кращих світових стандартів. Свідченням цьому численні перемоги. Горілка Корона визнана найкращою серед 58 видів міцних напоїв в Україні, а також почесне друге місце серед 258 видів особливих горілок на міжнародній виставці в Санкт-Петербурзі. А бальзам Прикарпатський уперше в історії лікеро-горілчаної галузі України на цій же виставці здобув золоту медаль. Сьогодні бальзам Прикарпатський, бальзам Княгинин, а також горілка та лікер з такою ж назвою є візитною карткою краю. Краю, що здавна славиться своєю історією, чудовою природою, добрими та працьовитими людьми. І, звичайно ж, неабиякою гостинністю. А яка ж добра гостина без чарочки? Та ще й коли в ній українська з перцем, древньогалицька, банкетна корона, золота тайстра, полонина, карпатська особлива, король Данило, роксолана, грант, галицька ювілейна. Десятки найменувань найкращої горілки. 120 років якості. І це заслуга багатьох людей, які працювали і працюють на підприємстві, примножують здобутки та досягнення виробництва. Анатолій Іванович Поляков сьогодні головний інженер об'єднання, почесний ветеран. По архівним даним, в 1778 році в місті Станіславі була запущена в експлуатацію фабрика по виробництву спирту і хлібопекарних дріжджів, яка знаходилась в підпорядкуванні приватного підприємства Лібермана. З 1939 року підприємство націоналізовано і перейшло в власність держави. На той період часу це підприємство представляло собою малопотужне виробництво, в основному переважала ручна праця, де стояли на виробництві парові машини, які приводили в рух обладнання через ремені передачі посередством трансмісії. Котельна працювала на вугіллі, де преобладав в основному тяжка фізична праця. І з переходом, післявоєнний період, на посаду директора комбінату Мамонтова Віктора Івановича починається технічне переоснащення підприємства, підвищення потужностей виробничих, автоматизація і механізація виробничих процесів. Випуск валової продукції за 1954 рік, якраз перший рік, коли на посаді директора тоді ще Станіславського спиртогорілчаного комбінату був Віктор Мамонтов, становив 114,8%. Комбінат працював ритмічно у всіх кварталах. Цій отраслі я віддав 35 років. Із них 26 років проработав на Івано-Франковському спиртогорілчаному об'єднання. Этот період для коллектива предприятия был сложным, трудным, в какой-то мере еще послевоенным, но вместе с тем, благодаря большому труду, благодаря большим усилиям коллектива, мы сумели предприятие расширить, мы сумели намного увеличить выпуск продукции. Следует отметить, если кто это представляет, что за эти годы объем производства увеличился в 13,5 раз. Были построены новые цехи хлебно-пекарных дрожжей, кормовых дрожжей, углекислотный цех, подверглись большой реконструкции с внедрением новой, более совершенной, более мощной техники, спиртовое производство, ликероводочное производство.
Я не помню того участка на предприятии, который бы не подвергся обновлению или новому строительству. Расширение производства давало определенный экономический эффект. С ростом выпуска продукции росла зарплата людей. Отчислялись фонды на социальные нужды. За счет этого мы сумели построить много жилья людям, более 100 квартир в то время. Сумели обеспечить работников наших дошкольными учреждениями. Сумели построить для людей магазин новый, столовую новую, клуб, медицинский пункт и другое. Я всегда буду благодарен коллективу, хорошим людям за тот большой вклад, за те большие усилия, которые они из маленького дрожжевого в прошлом цеха сделали большое и современное предприятие. Я глубоко доволен, что та работа коллектива сумела и на сегодняшний день предприятие стоит на хорошем уровне, несмотря на сложности сегодняшнего дня. Люди выполняют планы, люди получают зарплату, предприятие дает солидные, большие отчисления у бюджет. А может быть, за счет этих отчислений и я получаю пенсию. За період з 1954 до 1980 років підприємства об'єднання зазнали повної великої реконструкції із впровадженням нової техніки і прогресивних технологій, освоєно нові виробничі потужності. А у 1980 році підприємство очолив Федір Олексійович Анікін. Вся робота, направлена і главним інженером, і генеральним директором, була направлена на внедрение элементов новой техники, на расширение объемов производства, на механизацию и автоматизацию трудоемких процессов. За это время большая работа проведена. Если так подвести все итоги, то экономика и прибыльность предприятия, которое имело, позволило значительно увеличить объем производства, улучшать жилищные условия за счет строительства жилья, вводить коммунальные условия. И если так рассуждать, то практически за этот период много построено жилья. Цей період характеризується збільшенням виробництва товарної продукції і водночас збільшенням обсягів реалізації продукції більше як на 10%. А у 1986 році підприємство очолив Анатолій Іванович Поляков. Підтримуючи традицію, яку заложив той ще Віктор Іванович, по модернізації, по технічному переоснащенню виробництва, по наращуванню потужності, по автоматизації, механізації виробничих процесів. За цей період була піднята виробнича потужність цеху Горілчаного з 1 750 000 декалітрів в рік на 1 600 000 рік. Проведена реорганізація і реконструкція цеха сухих кормових дрожей, де встановлена грануляція сухих кормових дрожей, що дало значні економії державних коштів. Установлений мокрий пилоулавлювач, установлені скруби на дрожжеросильних апаратів,
Одночасно введено в експлуатацію, побудовано і введено в експлуатацію 35-квартирний будинок, 75-квартирний будинок. От. Побудовано і вже при Івана Івановичу введено в експлуатацію експортний цех на іноземному оборудованні, повністю обладнання зроблено з нержавіючої сталі, що забезпечило випуск конкурентоспроможної продукції як для експорту, так і для внутрішнього ринку. І сьогодні ці люди із підприємством живуть його болями та радощами. А підприємство, його керівництво не забуває своїх ветеранів. Нещодавно із 90-річчям вітали Василя Олексійовича Кадука, який багато років пропрацював головним енергетиком об'єднання. Як я прийшов, була одна підстанція і один малий трансформатор 180 кВт. За той час побудовано було 3 підстанції і трансформатори мощності по 1000 кВт, так називається. І в мене було 20 електриків та 15 кочергарів тут та підгайчики Коломийського району завод прилучили, там залучі Снятинського району прилучили. То було багато роботи, дуже. Ну, але я вже був привик, вже зучив технологію, та мені легко було. Ну, та й думаю, що начальство теперішнє, як буде вважати спеціалістів, от, і будуть виповняти план, і буде все в порядку. Зберігати провідні позиції в галузі сьогодні можна лише за умови високоякісної продукції, що забезпечує конкурентоздатність підприємства не тільки на вітчизняному ринку. А ринок треба вміти ще й знаходити. Сьогодні ведуться переговори про експорт продукції об'єднання в країни Закавказзя, Росію, Молдову, США та Австралію. Розширюється мережа фірмових крамниць в Івано-Франківську. Це і крамниця «Корона», кафе «Галицький гостинець», відкритоторговий дім «Івано-Франківська горілка». Яка основна мета створення такого торгового дому? Основна мета створення нашого торгового дому була реалізація, де вона є задача єдина, реалізація виробів нашого спиртооб'єднання, а також насичення та внутрішнього ринку, внутрішнього обласного ринку всієї продовольчої і промислової групи. Якщо сказати, за минулий місяць товарооборот склав 3 мільйони 820 тисяч. Для забезпечення фірмових крамниць усім необхідним введено в експлуатацію м'ясоковбасний цех та цех з випікання хлібобулочних виробів. Дбають на підприємстві і про здоров'я працівників. У медпункті є все необхідне – від нової апаратури до чуйного ставлення медичного персоналу. Всі ці добрі починання своїх попередників продовжує та примножує теперішній генеральний директор об'єднання Іван Іванович Яковець. Якість продукції на Івано-Франківському спиртооб'єднанні була завжди висока. Прийшлося починати з самого оформлення, дизайну, органолептики і так далі. З чого ми починали? Перш за все, ми почали з того, що добудували експортний цех, в якому планували робити високоякісні горілки і так далі. У 97-му році буквально в травні місяці ми здали, ввели в дію експортний цех, який обійшовся для нашого підприємства 5 мільйонів 800 тисяч гривень. Слідуючий етап для покращення якості потрібно було модернізувати старі цехи. От. Ми повністю модернізували старі цехи. Воно в даний час встановлені імпортно італійські, німецькі фірми Кронекс, Лільпольт, польське обладнання, повністю модернізований цех. На сьогоднішній день ми вже того добилися, що ми практично можемо розлити в любу пляшку, в любого дизайну і так далі, і тому подібне. Друге питання, це було з самої естетики підприємства. Тобто ми зайнялися естетикою підприємства, почали ремонт, починали все з даху, тобто накривали і так далі, і тому подібне. Четверте питання, яке було основне, це будівництво житла. От в 98-му році, в цьому році, на початку року ми здали 36-квартирний будинок. От. Значить, слідуюче питання, це
питання виробництва хлібопекарних дріжджів. Значить, теж ми зараз працюємо над удосконаленням, над технологією і будуємо новий цех хлібопекарних дріжджів. Оскільки зараз з експортом на Україні великі проблеми, ми зрозуміли, що потрібно робити лікери, самі лікери, значить, мало слабоградусні, 7, 12, 20 градусів і так далі. І в цьому році, буквально два місяці тому, ми ввели ще один цех, лікерний цех. І в основному зараз працюємо, якщо взяти нашу продукцію Івано-Франківського спиртооб'єднання, ми входимо десь у п'ятірку кращих підприємств України. У 97-му році ми дуже багато медалей взяли на міжнародних виставках. У 98-му році 13 видів нашої продукції отримали дипломи, перше, друге, третє місце. І взагалі, якщо взяти маркетинг на ринку, зараз визначається, зараз найважче не виробити, хоча його важко виробити з такою економікою, яка є на сьогоднішній день, але найважче питання – це зараз продати. Якщо взяти теж ринок України, то наші лікеро-горілчині вироби, наша продукція теж входить в п'ятірку товарної маси лікеро-горілчини, яка продається успішно. Лікеро-горілчина продукція Івано-Франківського спиртооб'єднання користується великим попитом у споживачів. Про це говорить Марія Іванишин, начальник управління торгівлі та побутового обслуговування населення обласної державної адміністрації. Продукція спиртогорілчиного об'єднання на сьогоднішній день дійсно є продукцією високої якості. Вона користується попитом не тільки на прилавках наших підприємств в області, але вона завоювала популярність і на території України та за її межами. Нам приємно торгувати цією продукцією, оскільки ми завжди впевнені, що це продукція якісна і не буде ніяких недорозумінь з питань її якості. Ми, як працівники торгівлі, приємно співпрацюємо з даним підприємством, оскільки це солідний постачальник для підприємств торгівлі. І на території області в даний момент працює близько 4,5 тисяч підприємств торгівлі і громадського харчування. І практично кожен із них є безпосереднім покупцем у спиртогорілчиного об'єднання. Це високоякісна продукція, і слід відмітити, що підприємство останніми роками приділило досить багато уваги якості продукції, крім того, дизайну. Вони поміняли також розлив у пляшки більш сучасні. Зокрема, хорошим попитом користується їхня горілка «Корона», «Бенкетна». Не меншою популярністю користується горілка «Данило Галицький», «Роксолана». Можна називати і прекрасні бальзами, яким фактично нема порівняння на території України. Вони по якості значно перевищують всі решту, які виробляються. Мирослав Бойко, генеральний директор закритого акціонерного товариства «Фірма «Надія», протягом 2 років співпрацює із Івано-Франківським спиртооб'єднанням. Отже, він добре знає, якого смаку франківська горілка. Наш колектив вітає своїх колег із 120-річчям створення підприємства. Івано-Франківська горілка знана і шановна не тільки в нашому регіоні і державі, а далеко за її межами. Тільки за останні роки колектив зробив революцію в естетичному формі пляшок, що дало можливість вийти на кращі світові стандарти. Впевнено стверджую, сьогодні фірма «Надія» орієнтується на реалізацію саме цієї продукції, якій надають перевагу споживачі. Так, тримайте, дорогі колеги! До професійного свята харчовиків у Києві відбувається всеукраїнська виставка продукції переробних підприємств держави. І тут Івано-Франківська горілка – найкраща, найвища оцінка претензійному журі. 120 років дуже багато зроблено, особливо дуже багато зроблено, значить, Віктором Івановичем Мамонтовим. От він сьогодні пенсіонер, я його для себе рахую почесним директором. Я з ним, якщо буває таке можливість, дуже багато консультуюся, тому що ця людина практично стала генеральним директором спиртооб'єднання в той час, коли я народився. От. І дуже він багато зробив, дуже багато зробив для нашого підприємства. Практично та основа, той костяк, який є, це було почато ним. Ну і дуже багато зробив для спиртооб'єднання, для комбінату, для заводів, які є на території Снятинського Коломийського району, Анатолій Іванович Поляков. Ця людина вклала
душу, я маю на увазі більше у технічний прогрес підприємства. От, за фахом сам інженер, от, і дуже багато він зробив у плані, у технічному плані. За 120 років багато змінилося, ну, місце лишилося на тому місці, де починав Ліберман, це колись було село Княгино. І на сьогоднішній день успішно розвивається вже на Україні. Правда, в нас немає такої потуги, такої можливості, як має Артеміда, викинути 1,5 мільйона, 2 мільйони доларів на рекламу. Але ми потихеньку вже, слово «Княгинин» – це наша торгова марка, вона вже потихеньку слухається і в Києві, і в Донецьку, і в Криму. Ну, в Івано-Франківську я вже в тому не сумніваюся. Потихеньку, потихеньку. 120 років починалося на місці «Княгинин». Сьогодні, через 120 років, з'явилася торгова марка «Княгинин». Сьогодні із 120-річчям колектив Івано-Франківського державного об'єднання спиртової та лікеро-горілчаної промисловості щиро здоровлять голова Держхарчопрому України Леонід Борисович Сватков, голова концерну «Укрспирт» Іван Дмитрович Жолнір, голова комітету Держспецмонополія Володимир Якович Гончарук, голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та голова обласної ради Зіновій Митник, генеральні директори всіх спиртогорілчаних об'єднань держави та зарубіжні колеги, працівники торгівлі, представники громадських організацій, адже об'єднання ще й великий меценат. Та найдорожчі побажання ветеранів підприємства, що творили історію об'єднання. Руководство нового підприємства во главі з руководителем його Яковцом Іваном Івановичем. Хотя он сравнительно и молодой, мне кажется, делает очень много в трудных условиях, и, на мой взгляд, делает очень правильно, ну и я бы сказал бы даже с какой-то маленькой завистью смотрю на те дела предприятий, которые вершит сейчас коллектив во главе, еще раз говорю, с Яковцом Иваном Ивановичем. Конечно, ненормальное дело, что вот это разрешили производство водочных изделий на многих предприятиях. Мне что-то помнят, по телевидению передают, 186 предприятий на Украине поставляют водку, а специализированные предприятия стоят. Думаю, що начальство теперішнє, як буде вважати спеціалістів, от, і будуть виконувати план, і буде все в порядку. Своєму колективу Івано-Франківського комбінату і заводам бажаю перш за все терпіння. Все-таки я глибоко переконаний, що Україна приречена бути багатою державою, а працелюбні українці, в тому числі і наші заводчани, жити заміжньо, щасливо, як всі цивілізовані нації. От. Я завжди їм бажаю здоров'я, добра і терпіння. Я ще раз кажу, я переконаний, що буде краще. І дай Боже радості всім.